Вже другий день Дроговичі функціонує новий фонтан на вулиці Бориславській. На жаль, він не радує ні мешканців міста, ні автомобілістів, що проїжджають цією вулицею. В будинках, що знаходяться біля колишнього магазину «Спортовари», ось уже в другий день немає води. Вона слугує безкоштовною мийкою для автомобілів, так жартують випадкові перехожі. Дивує пасивність Дрогобицького водоканалу, адже в понеділок 4 листопада його працівники, так би мовити, обстежили витік води. Зробили висновки і поїхали. На жаль, ситуація і на другий день не змінилася. Цікаво, хто буде платити за ці сотні кубометрів води? Вгадайте з трьох разів.